Добрий вечір. Про найпомітніші події четверга. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. І насамперед потужний вибух на підприємстві Запоріжжя. Загинуло 4 людини. Трагедія сталася на заводі «Запоріжкокс» близько 15-ї години дня. Підрядна організація проводила зварювально-ремонтні роботи. За попередніми даними, вибух стався у ємностях з гарячою водою. На місці загинули 3 людей, ще одна померла в кареті швидкої допомоги. На місці працюють правоохоронці та рятувальники. На завод журналістів не пускають. Трагедію поки не коментують. Можливо, нові деталі цієї трагедії з'являться вже у нашому наступному випуску о 21:05. Верховна Рада після вчорашнього стресу сьогодні дуже продуктивно працювала, просунувшись у багатьох нагальних державних питаннях. Насамперед, змінила кримінально-процесуальний кодекс для заочного правосуддя. Створили нарешті депутати єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Така інформаційна база даних про всіх призовників покращить ведення військового обліку, планування мобілізації, призову і прийняття на службу за контрактом. У першому читанні Верховна Рада підтримала і законопроект, за яким українські телеканали третину свого мовлення мають вести державною мовою. З парламенту репортаж Василя Саф'янюка. Заочному судочинству бути. Верховна Рада сьогодні затвердила у другому читанні зміни до Кримінального кодексу, які мають дозволити довести до судових вироків справи проти колишнього президента Януковича та його оточення. Юрій Луценко вчергове спростував твердження про те, що під цей закон може потрапити простий українець, якого запідозрили в шахрайстві чи несплаті податків. Генеральний прокурор назвав це байкою. Каже, за новим законом можуть бути засуджені лише ті, хто вкрав мільярди, хто вбивав, хто зрадив державу та вчинив інші особливо важкі злочини. І до 6 місяців переховується за кордоном. Крім того, Луценко заявив, що дія закону про заочне засудження закінчиться ще цього року після створення Державного бюро розслідувань. Уже завтра, в разі його підписання, дасть можливість почати судовий процес по 190 справах, що знаходяться в суді в заочному порядку, включаючи екс-президента Януковича, включаючи десятки, а буде сотні, зрадників Криму, включаючи 20 генералів Російської Федерації та міністра оборони Російської Федерації. Сьогодні ж Верховна Рада проголосувала за створення єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Він буде в електронній формі з централізованою базою даних. Власником реєстру стане Міністерство оборони, а розпорядником – Генеральний штаб. Також депутати запровадили штрафи за пиятику та порушення дисципліни в армії. За алкоголь чи наркотики загрожує штраф до 2,5 тисяч гривень або арешт та гауптвахта до 7 діб. Таке ж покарання буде і за самовільне залишення частини або місця служби. А ще депутати в першому читанні прийняли законопроект, який зобов'язує загальнонаціональні телеканали вести 3/4 свого ефіру українською мовою, місцеві – половину. Фільми та передачі не державною мовою повинні бути з українськими субтитрами. Автори законопроекту переконані, тільки так можна повернути українську мову в ефір. Як одна з авторів закону про квотування мови на радіо, можу впевнено сказати, що це призведе до відчутних позитивних змін в ефірі. Так, пропонується квота 75% української мови для загальнонаціональних та 50% для регіональних каналів, але обов'язкової квоти є квотами для всіх. І для ефірного мовлення, і для супутникового, і для кабелю. До речі, телеканал ICTV – один із лідерів за часткою української мови в ефірі загальнонаціональних каналів. Моніторинг провела Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. ICTV – 82% – це камера, у нас ICTV, так? Да, ну, тобто, можу вас там привітати, що ви одні серед загальнонаціональних старих каналів, ви на першому місці. Згадали сьогодні про конфлікт Володимира Парасюка з правоохоронцями. Спікер заявив, потрібно все ретельно розслідувати і з'ясувати, а от дії нардепа неприпустимі. Вважаю, такі факти, вони принижують не тільки український парламент і не тільки кожного з нас, народних депутатів. Вони принижують всю українську державу. Василь Саф'янюк, Кристина Гавриш, Євген Зозуля. Факти. ICTV. Ну, а уряд подовжив на місяць надзвичайний стан в енергетиці. Ситуацію, спровоковану блокадою, вирішують два штаби – енергетичний та економічний. Збитки досі рахують. Прем'єр вкотре заявив, активісти, можливо, і самі того не усвідомлюючи, діяли на руку Росії. Розкритикував Володимир Гройсман і поведінку одного з організаторів блокади на народного депутата Парасюка, який, користуючись депутатською недоторканністю, відверто принижував поліцейський. Прем'єр подякував правоохоронцям, він звик до неприємностей від Росії, але від своїх цього не чекав. Енергетичне питання викликало палку дискусію на засіданні уряду. Міністр енергетики Ігор Насалик розповів, зиму, попри 2 місяці блокади, пережили. Система працює у штатному режимі. То навіщо ж тоді надзвичайний стан, резонно поцікавився глава МВС. Суперечку погасив прем'єр, мовляв, до можливих проблем підготувалися ще влітку, та запас міцності вичерпується.
не дивлячись на те, що енергетичні сфери створили надзвичайні умови функціонування, будемо сказати, що об'єднана енергосистема працює в штатному режимі, обмежень по споживанню вірових відключень немає. Не треба один одного обманувати. Ми вводимо чрезвичайний стан в енергетиці, а ви кажете про те, що все гарно. Ми з вами ідеально підготувались до зими. Ми реально створили запас міцності, тому що ми розуміли, що росіяни перекриють. Ми ж знали це, що вони нам перекриють. Просто я думав, що вони перекриють самі, а вони перекрили нам іншими людьми. Що зараз відбувається? Запас міцності у нас зникає. От в чому проблема. І сьогодні ж уряд скасував останні перепони до забезпечення українців безкоштовними ліками. Йдеться про препарати від цукрового діабету другої групи, астми і серцево-судинних захворювань. На це виділяють півмільярда гривень. Безкоштовні препарати з'являться з 1 квітня. Міністерство охорони здоров'я сьогодні вкотре оприлюднило своє бачення медичної реформи. Відомство розробило закон, за яким держава повністю покриватиме ургентну допомогу, первинні огляди у лікаря, а ще паліативну медицину. Якщо пацієнта планово поклали в лікарню, половину суми заплатить він, іншу половину – бюджет. Чиновники кажуть, із хабарями, які нині змушені давати люди, все виходить набагато дорожче. Ну, а безкоштовна медицина – це міф, адже на межі існування щороку через дороге лікування 640 тисяч родин. Це буде така система, коли громадянин, якщо раптом він захворів, якщо йому терміново потрібна медична допомога, він не думає про її оплату. Невідкладно покривається завжди. Якщо це не є терміново, кожен знає, скільки потрібно співоплачувати, але він може зробити так, щоб цього не робити, наприклад, вчасно звернувшись до свого сімейного лікаря. В зоні АТО четверо українських бійців зазнали поранень і травм. Понад 90 разів ворог відкривав вогонь по наших позиціях минулої доби. На Луганщині найгарячіше – Троїцьке, околиці Попасної та Кримське. На цих рубежах ворог випустив 150 мін. На Донецькому напрямку бойовики відкривали вогонь по всій лінії фронту. Районами найбільшої бойової активності бандформувань залишається Авдіївка з її околицями. Окупанти вели вогонь з танків та мінометів. Свої артсистеми найманці розмістили на північно-західних околицях окупованої Горлівки. Репортаж з передової Олега Корнієнка рівно за 10 секунд. Наш пулеметчик працює, якщо що, просто падайте вниз. Я такий 12 секунд. А часто там пулеметчик працює? А він постійно там. І довго чекати не довелося. Як тільки ворог побачив на полі нас з військовими, зброя терористів одразу запрацювала. Та армійці вже майже не звертають уваги на такі вибухи і показують, на що терористи перетворюють донбаську землю. Чи не в кожен її клаптик впилися нерозірвані міни та снаряди прихильників «Руского міра». Вони прилітають з окупованого Дебальцевого. Можете наблюдати, вон уже мінка йде, мінне поле. От, противотанкове. І от пішли отак рядами. От це все поле, все замініровано. Ну от, от це от таке. Такі подарки нам вложать. Та ворог довго нам працювати не дає. Він миттєво збільшує обстріл і переходить на важкий калібр. Тож для безпеки доводиться бігти у бліндаж. Доволі часто днівна дискотека у них починається. Потім, вроді, перекур, тільки стемніло, і ночна дискотека починається. А вночі ще сильніше виходить? Так, да? Вночі взагалі. Да. Та жесть, накривають, хорошо. Вже в укритті перепочивши, армійці кажуть, такі обстріли у них тут майже цілодобово. І до них вони вже навіть звикли. Однак обурюються, порушень мінських домовленостей не помічають представники ОБСЄ. Три обезьянки. От це вони якраз. Я не постісняюся. А тому що вони нічого не бачать, нічого не хочуть слухати. Та доки ми розмовляємо, окупанти починають бити по сусіднім позиціям. Під вогнем одразу опиняється вся Світлодарська дуга та Горлівський периметр. От опять це ще не працює по нашим сусідам. Угу. Це по Луганську вони виходять із того. Да, край Луганська, там, в принципі, там ще сіра зона виходить. Люди навіть як-никак ну, живуть. І вони іменно от якраз по населеному пункту і Окрім стрілецької зброї та мінометів, терористи час від часу відкривають вогонь з турів.
Натомість українські армійці і не проти дати гідну відсіч, однак не можна. Тож їй доводиться захищатися лише стрілецькою зброєю або просто, сіпивши зуби, рахувати нові прильоти. Лише за годину зйомки стрілянина тут тривала більше 30 хвилин. Зі Світлодарської дуги Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Микола Абдуназаров. Факти ICTV. Україна на рік запровадила санкції проти 5 російських банків. Це Сбірбанк, Промінвест, ВТБ, ВІЕС та БІМБанк. Усі установи з часткою російського державного капіталу. Віднині їм заборонено виведення грошей за межі України. Відповідне рішення РНБО на основі рекомендацій Нацбанку підписав президент Порошенко. Нинішні клієнти перелічених банків від санкцій ніяк не постраждають. Але вітчизняним державним підприємствам та організаціям заборонили розміщувати там кошти. Аби посилити тиск на країну-агресора, Україна проситиме Євросоюз і Сполучені Штати, інші держави застосувати аналогічні обмеження щодо цих російських фінансових установ. Перша добра міжнародна новина після виборів у Сполучених Штатах та Брекзиту. У Нідерландах на парламентських виборах перемогла партія чинного прем'єра Марка Рютте, який сповідує міцну проєвропейську позицію і противник, як він сам сказав, небезпечного виду популізму. Такі результати після підрахунку 95% бюлетенів. Прем'єрська політсила отримає 33 місця зі 150. Головні суперники – ультраправа партія «Свобода», євроскептика та противника Асоціації ЄС з Україною Герта Вілдерса отримали 20 мандатів. Пройшли до парламенту ініціатори референдуму проти Євроасоціації з Україною. Йдеться про партію «Форум за демократію». За неї не проголосували 2% виборців. Це 2 місця в парламенті. Сам Рютте висловив задоволення результатом перегонів і назвав цей день святом для демократії. Додав, що виборці сказали «ні» поганому зразку популізму, маючи на увазі фіаско правопопулістської партії Вілдерса. Що за день? Моя політична інтуїція завжди підказувала, що Народна партія втретє поспіль стане найбільшою партією у Нідерландах. Хоч опрацьовано ще не 100% бюлетенів, світові та європейські лідери вітають Марка Рютте та його партію з перемогою. Зокрема, французький президент Оланд назвав результати виборів чіткою перемогою проти екстремізму, адже головний конкурент переможців ультраправа партія «Свободи» виступала за вихід Нідерландів з Євросоюзу та антиісламську риторику. Канцлер Німеччини назвала перемогу добрим днем для демократії. Ангела Меркель додала, що висока явка виборців забезпечила проєвропейський результат. Нідерланди – це наші партнери, друзі та сусіди. Тож я дуже щаслива, що ця солідарність народу показала проєвропейський результат та дала чіткий сигнал всьому світу. Відтак ми демонструємо нашу солідарність. Внаслідок стрілянини в школі у Франції поранено 8 людей, серед них і директор школи, який намагався захистити дітлахів. Через паніку учні ховалися в сусідньому супермаркеті. Трагедія сталася в південному місті Грас. Двоє молодиків, які були добре озброєні, увійшли до ліцею і почали стріляти по учням. Одного з нападників, 17-річного юнака, затримала поліція. Він був озброєний 2 пістолетами і гвинтівкою. Правоохоронці поки не стверджують, чи була стрілянина терактом. Однак в Україні оголошено терористичну тривогу. Уряд розіслав жителям попередження через мобільний додаток. На місці події працює поліцейський спецназ. Новий політичний проєкт в Україні. Підписано 3 праві партії – «Свобода», «Національний корпус» та «Правий сектор». Головне їхнє гасло – повернення ядерного статусу Україні та розрив дипломатичних відносин з Росією. Збори провели в столичному будинку вчителя. Там свої наміри лідери 3 сил закріпили в так званому «Національному маніфесті». Партії закликають посилити кримінальну відповідальність за корупцію та вести ефективну боротьбу з нелегальною міграцією. Відповідні законопроекти в націоналістів уже напрацьовані, але ухвалити їх зможуть, коли прийдуть до влади. Тоді обіцяють запровадити процедури імпічменту президента і відкликання депутатів, виборність суддів та місцевих чиновників. Хочуть створити єдину помісну церкву і культивувати в Україні традиційні цінності. Це не політиканський документ, це не передвиборча програма, це маніфест боротьби, це питання нового підходу до влади. Влада, як в першу чергу, обов'язок, а не право. Ми не просто скоординовуємо наші дії. Ми об'єднуємо свої зусилля заради України, заради величі української нації. Ми не дамо Москві чи будь-якому іншому зайві забирати нашу територію і змінювати наш державний лад.
У центрі столиці біля палацу урочистих подій стався справжній потоп. Через прорив водогону потонула вулиця Борщагівська, якою курсує київський швидкісний трамвай. Це вже друга аварія за два дні в цьому районі. Напередодні ремонтники вже латали дірку в трубі діаметром півметра. Автівки їздили по колеса у воді. На місці працює аварійна бригада, відкачують воду. Обіцяють все залагодити за 24 години. Водопостачання для найближчих будинків пустили через інші водогони, тож жителі наслідків аварії навіть не відчують, кажуть у Київводоканалі. Причиною прориву ремонтники називають зношеність магістралей. Тут произошла аварія на водопроводі діаметром 500 мм чугун. Так, це вследствие довготривалого використання, як кажуть. Кожен рік. Может быть, раз-два года. В самом случае, на моей памяти было не менее трех прорывов на этом месте, когда заливало всю улицу. Тут просто, так сказать, ремонтируют наспех, чтобы лишь бы только закрыть дырку. За чистоту українських міст після зими ратує серіал «Репортажі фактів». Вчора ми пройшлися з відеокамерою Одесою, сьогодні у нашому об'єктиві Харків. Перша столиця України зазвичай причепурена, побілена і чиста. Однак і Харків страждає на подвійні стандарти чистоти. У центрі все блищить, а в спальні райони сучасна техніка або сміттєзбиральна заїздить нечасто. У Харкові теж немало несвідомих громадян, які не гребують. Непотріб з балкону викинути чи порожню пачку від цигарок з вікна машини. Тетяна Доцяк подивилася на своє рідне місто очима комунального інспектора. Ця машина взимку прибирала сніг, а з потеплінням її переобладнали для боротьби зі сміттям. Зранку водій Микола вже на маршруті. За день наїжджає зо два десятки кілометрів. Пиль, пісок, бумаги, різний мусор, баклажки, стаканчики. Все це він бере. На вулиці міста виїхала чи не вся прибиральна техніка. Ось робочі обрізають дерева, ця машинка викорчовує пеньки. А ці чіпурять набережну. А це ми, щоб травка краще росла, зеленіла. Стару травку убираємо. І все, стимулюємо її рост. Головне завдання – прибрати нагромадження пилу та піску біля бордюрів, кажуть комунальники. Спочатку весни встигли очистити п'яту частину міста. Спочатку ми проходимо вручну людьми, лопатами вбирається, потім підтримуємо під метально-уборочною технікою. В порядку 35 вулиць вже центральних убрано від смету. Харків'яни кажуть, центр їм подобається. А вбирається везде, я вважаю, ну, как бы, ЖКХ працює на рівні. Зрані з Києвом, з Києва це реально мусорка, як би, зрані з Харковом. А от далі від центру картинка поступово змінюється. Салтівка, Москалівка, ХТЗ, спальні райони всипані недопалками, бордюри не чищені, будівельне сміття не вивезене. Мусор, який не убрали після зими, сніг розтаяв, весь мусор залишився у нас на виду. А його, я так розумію, або не збираються убирати, ну, по крайній мірі, не торопляться убирати. Ну, я думаю, к Пасхи або к 1 мая, як звичайно, уберуть. Бульвар Юр'єва в кількох сотнях метрів від Московського проспекту. Поруч зі школою та дитячим майданчиком переповнені сміттєві баки, усюди порожні пляшки й пакети. Здавалося б, те саме місто, а місцеві прибиральну техніку не пам'ятають, коли й бачили. Двірники собі скаржаться, далеко не всі харків'яни культурні. Пакети зі сміттям викидають просто з балконів. Робочих рук не вистачає. Комунальники нарікають, на збільшення штату немає грошей. А от активісти-антикорупціонери впевнені, кошти є. Тільки осідають вони в кишенях чиновників. У місті створено кілька комунальних підприємств, які опікуються зовнішнім виглядом вулиць. Але виконують роботи чомусь приватні компанії. І зовсім не дешево. За рік ремонт однієї урни нам обходиться, компанія СПО надає такі послуги, що ціна урни дорівнює одному року обслуговування цієї урни. Міський голова тільки руками розводить. Приватні підприємства виграли тендер. І чому послуги дорогі – питання не до нього. Всі услуги сьогодні, які оказуються за счет средств бюджету міста Харкова, все проходять через тендерні торги на площадці Прозора. Ви знаєте, ви мені відкриваєте определені інформаційні дані, якими я теж заінтересуюсь. На останній сесії міськради понад 80 мільйонів гривень виділили на закупівлю нової спецтехніки, сміттєвози та контейнери для збору побутових відходів. Харків'яни ж сподіваються, що хоча б цього разу все це побачать і у віддалених районах, а не лише у центрі міста. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів. Факти ICTV.
Не лише смітимо навколо себе, самі себе отруюємо і самі себе обдурюємо. Українці, окрім горілки, навчилися дуже якісно підробляти цемент. З перевіреного товару Союзом споживачів 82% фальсифікат. І байдуже, що ціна або балкон можуть обвалитися і можуть постраждати люди. Головне – гроші. Репортаж Олени Астахової. Українці вправно підробляють не лише горілку, а й цемент. Результати лабораторних досліджень майже всі червоні. Такі дані перевірок Союзу споживачів. Там купили 50 мішків у 6 областях, з них 82% фальсифікат, а 28 зразків виявилися взагалі не цементом. От показатель 4,2. Це мегапаскаль, а должно бути 40. В 10 раз хуже заявленої марки. Та просто смішали грязь з водою. Вот, и получилась вот такая вот жижа. Із цього держатися взагалі нічого не буде. У 34 мішках з 50 не вистачає від кілограма до 5. Будівельний матеріал розфасований у підробні пакети. Відсутня інформація про виробника. Практично у всіх точках продажу відсутні документи про якість та сертифікати відповідності. Найбільше фальсифікату у Полтаві та Харкові, найменше у Львові. Коли ми говоримо, що більше 56% приобретеного цементу взагалі їм не є, это реально создает предпосылку для развития каких-то, как минимум, проблем з індивідуальним строительством, як максимум це техногенна катастрофа. Через неякісний цемент обвалилася стіна у столичному готелі «Козацький» та частина будинку у Луцьку 2011 року. Тоді загинули двоє чоловіків. Факти спробували сходити на столичний будівельний ринок. Спочатку знімальну групу зустріли спиною та намагалися припинити відеозйомку. Поки чекали господарів, приїхав покупець. Щоправда, питати про документи на цемент він навіть не намагався. У мене строїтелі 5 років назад працювали, заливали мені площадку цементом, она до сих пор засохнуть не может. Вот, поэтому... Ну а здесь я же говорю, что я один раз купил мешок, попробовал, он засох нормально. За хвилин 20 таки приїхав представник продавця із сертифікатом відповідності. Від 16 грудня 2015 до 10 грудня 2017 року. Ну, до кінця цього року. Купці не питають? Ні, питаються. Повірте, приходять і каучок в різного мішка, різний цвіт буває. Підробка дешевша від оригіналу відсотків на 20. Виробники ж вдаються до різних способів захисту. Якщо будь-хто спробує його на дотик, він відчує, що папір не гладкий, звичайний, а структурований. Крім того, там на дні мішка існує мітка, при освітленні якої ультрафіолетом ви побачите букву У, це теж ступінь захисту. Щоправда, вже за місяць підробники освоюють і нову упаковку. Фальсифікат – це коли в мішок засипається якась нижча марка цементу, і контрафакт, коли пакувальники підробляють зовнішній вигляд мішка якогось відомого виробника. Держава ж нічого не контролює, посилаючись на заборону перевірок. Тому все залежить від пильності покупця. Перед тим, як придбати цю продукцію, то не полінуйтесь, запитайте у продавця, чи є в нього дійсно підтверджуючі документи. Загляніть, будь ласка, в куточок споживача. Щоправда, з наступного року там і дивитись не буде на що. Скасують сертифікацію цементу. І це лише збільшить ризики масштабних аварій. Олена Астахова, Катерина Курбанова, Олексій Супільняк, Євген Зозуля, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Японський уряд підтримує український спорт. 70 тисяч доларів дадуть на потреби Броварського вищого училища фізкультури. Там тренуються 350 дітей, зокрема реставрацію гандбольної та гімнастичної залі та інших приміщень. Навчальний заклад уже давно під патронатом фонду Кличка. Засновник його, титулований боксер Володимир Кличко, випускник цього закладу. Тож сьогодні завдяки співпраці з японським урядом фінансова допомога майбутнім чемпіонам стала реальною. Посол Японії сподівається, що ці гроші допоможуть молодим спортсменам гідно представити Україну на Олімпійських іграх у Токіо 2020 року. Це рік Японії в Україні, і ми раді, що можемо допомогти у підготовці українських спортсменів. Їм є на кого рівнятися. Братів Кличків дуже люблять не тільки в Україні, а й в Японії. Я впевнений в тому, що ці гроші, які будуть направлені на підтримку спорту, молодіжного спорту в Україні, також дадуть свої результати вже на Олімпійських іграх. Кожен цент буде направлений іменно на благоустройство і на обладнання. Це я гарантую.
Міжнародні організації та уряди іноземних країн підтримують і українських вимушених переселенців, людей, які не захотіли жити під окупантами і залишили домівки. За останніми даними, Мінсоцполітики майже 1,5 мільйона таких. Від держави вони отримують мінімальну компенсацію на житло і допомогу в кількасот гривень. Руку допомоги їм протягнули міжнародні організації. Зокрема, програма розвитку ООН разом із владою Японії провели вже другий конкурс «Бізнес-ідеї» серед переселенців. Із більш ніж 2000 заявок обрали 281 найдостойнішу по всій країні і виділили на реалізацію підприємництва понад 38 мільйонів гривень. Та як зізнаються самі переселенці, гроші для них не головне. Важливо, що у їхні сили повірили. І це надихнуло почати життя з нуля. Розповідає Тарас Корнійок. Зараз ми зробимо еспресо. Така буденна для мільйонів українців. Щоденна кава для донечанки Ольги Арчибасової нещодавно набула іншого сенсу та надихнула на нове життя. Історія дівчини типова для жителів окупованих районів. Після захоплення терористами Донецька стало зрозуміло – участь у проукраїнських мітингах бойовики патріотам не пробачать. Пересидівши черговий обстріл у підвалі, влітку 14-го дівчина виїхала з міста. Відкрити свій власний маленький бізнес з осмажування кавових зерен змогла лише зараз, вигравши максимальний грант від ООН для переселенців. Проходьте на виробництво. Ольга закохана у каву, тож ідею власної справи обрала відразу. Найважчим було скласти бізнес-план, який би переконав творчу комісію. Знань підприємництва бракувало, але пересилило бажання відволіктися від думок про війну. У підсумку 75% коштів на закупівлю обладнання виділили міжнародні організації, 25% – власні гроші. Цех з обсмажування кави Ольга облаштувала у Борисполі. Тут оренда дешевша, ніж у столиці. За умовами гранту – обов'язкове офіційне працевлаштування 4 людей – усі місцеві. Запах хлібної скоринки. Хлібом пахне, так? Так. Артем – місцевий бариста. Тепер ще й опанував фах обсмажувальника кави. Хлопець зізнається, процес дуже відповідальний. В руках секундомір та ручка. Для обсмажування кожної партії заповнює окремий графік з коливаннями температури. Робуста та арабіка відкриваються в ростері по-різному. Після охолодження вже смажених зерен обов'язково кілька днів дегазації. Лише тоді дегустація для складання купажів під еспресо, капучино чи лате. За 2 дні ми їх змішаємо в чашці, спробуємо, складемо купаж, тільки після цього закасуємо. Розпочавши власну справу, перед Ольгою тепер новий виклик – переконати українців пити якісну каву, адже зерно зберігає свої найкращі якості лише впродовж місяця після обсмажування. До свіжого обсмаження ще не всі звикли, то мені налагодити збут достатньо складно, але коли налагоджу, я думаю, що вийду на плюс. Та мої дівчатки, хлопець мій, Веня, любимий такий. Пані Олена – ще одна переможниця грантової програми від ООН. Зараз жінка з посмішкою показує свою екоферму в Бориспільському районі. Каже, серед кроликів відпочиває душею. Натомість, коли мова заходить про минуле життя в Донецьку, яке розтоптане бойовиками, не може стримати сліз. Це якась моральна смерть. І тепер, спасибо роботі, вона допомагає відновлюватися, оживати. Я год жила, у мене як чорно-сірий такий цвіт перед очима. ООН разом з іншими міжнародними донорами виділило більше 38 мільйонів гривень на реалізацію бізнес-проєктів для переселенців по всій країні. Надавши гранти, ми не полишаємо людей наодинці з їхнім бізнесом. Через тренінгові програми ми вчимо, як далі правильно вести підприємницьку діяльність. Це дуже важливо. Тарас Корнійук та Олександр Чесноков. Факти ICTV. І насамкінець у фактах Італія. Там прокинувся вулкан Етна, і від виверження його постраждали щонайменше 10 людей. Туристи наблизились дуже близько до кратера і отримали опіки. Вулкан Етна на Сицилії прокинувся вже втретє за 3 тижні. Потік лави вивергається на висоту до 200 метрів. Виверження найвищого та найактивнішого вулкана Європи можуть тривати до кількох тижнів. На думку італійських вулканологів, небезпеки для мешканців околиці роботи сицилійського аеропорту немає. Повний і остаточний інформаційний підсумок дня дивіться на каналі ICTV о 21:05. З Оксаною Гуцайт. На все добре.